Анна Ковнер переїхала до Тернополя із Сум. Розповідає, до війни працювала вчителькою в одній із шкіл рідного міста. Через постійні обстріли змушена була залишити дім і роботу. Каже, щоб працевлаштуватися у Тернополі, звернулася до міської служби зайнятості. Зараз викладає в одній з приватних шкіл Тернополя. Я не маю педагогічної освіти, але працюю з дітками уже третій рік. На щастя, за, скажімо так, оновленням в законі про освіту, людина, що має вищу освіту, але не педагогічну, може, скажімо так, розпочати свою педагогічну кар'єру. І так як я маю технічну освіту, почала працювати з дітками як вчителька математики та фізики. Запропонували Анні роботу, тому що попередня вчителька математики та фізики звільнилася і виїхала за кордон, каже виконавча директорка школи Анастасія Шевченко. Це частина велика наших вчителів виїхала, і в нас виникла потреба гостра в людях, викладачах. В міській раді почули, що є список всіх внутрішньопереміщених осіб, педагогів, взяли цей список, почали обдзвонювати. І так знайшли Аню. Через повномасштабну війну в школі виникли проблеми з виплатою заробітної плати педагогам, каже Анастасія Шевченко. Тому звернулись за державною допомогою. Почули, що є така підтримка від держави, що коли ми і працевлаштовуємо внутрішньопереміщену особу, нам держава повертає 2 місячні мінімальну плату. Нам це також підійшло, Ані підійшло. Наш бухгалтер зв'язалася з центром працевлаштування, дізналася всі необхідні умови, зібрала всі документи, надала і ми отримали кошти. Компенсацію за працевлаштування переселенців можуть отримати всі роботодавці, крім бюджетних установ та фондів соціального страхування, розповів директор міськрайонного центру зайнятості Анатолій Куриляк. За його словами, компенсацію виплачують у розмірі мінімальної заробітної плати. Розмір компенсації на заробітну плату за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб на сьогодні становить 6,5 тисяч гривень. Звичайно, ця допомога платиться на період військового стану, але роботодавець має право і отримувати ще місяць після завершення воєнного стану, якщо ця людина, звичайно, буде працювати. Для отримання компенсації роботодавці повинні звернутися до служби зайнятості за місцем реєстрації або подати заяву через додаток «Дія». Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.